Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день і новий ранок у студії 24-го каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. В найближчі 2 години у прямому етері обговорюємо найважливіше, найактуальніше новини, події сьогоднішнього ранку, вівторка, 3 вересня в Україні і світі. Отже, серед головних анонсів сьогоднішнього дня фактично маємо повідомлення про те, що у Криму з'явилися ознаки того, що Путін перекидає туди свою ядерну зброю. Детальніше про це за декілька хвилин поговоримо. Цієї ночі росіяни завдавали ударів шахедами по всій Україні, але комбіновані шахедні ракетні обстріли відбулися із найважчими наслідками по Харкову, Запоріжжі і Дніпру. І є, на жаль, у нас повідомлення про загиблих українців у кількох місцях внаслідок. В кількох містах внаслідок цих обстрілів у нас такі трагічні новини надходять, зокрема, із Запоріжжя і з Дніпропетровської області. Зараз оглянемо, власне, що там відбувалося. Наші дрони у той же час, і вчора з вечора, і вночі атакували деякі воєнні об'єкти на території Росії. Зокрема, долетіли до аеродрому військового у місті Твєр, і крім того, пожежі, вибухи лунали в інших російських регіонах. Так само і про це поговоримо. Ну, Путіна, на жаль, вчора не заарештували у Монголії. Він здійснював свій міжнародний візит до першої держави, яка є фактично членом-підписантом Римського статуту і членом Міжнародного кримінального суду. Однак, попри всі вимоги міжнародної спільноти і української держави, у Монголії не реагували на свої зобов'язання арештовувати міжнародних злочинців, серед яких є і Путін. І, власне, оглянемо, як Путін покидав Монголію вчора і взагалі, як його одноденний візит там відбувався. Ну, а Збройні сили України продовжують операції на обороні на Покровському напрямку на Донеччині і на оборонну, але наступальну по факту операцію у Курській області. Там захоплено понад 600 російських полонених. Про це президент Зеленський говорив учора офіційно, цілком офіційно. Отже, ці та інші події, теми далі будемо обговорювати. І, власне, почнемо, як завжди, з огляду оперативних подій, повідомлень, які стосуються російських атак, шахедних нальотів, ударів ракетами по Україні. Отже, шахеди у нас літали фактично усю ніч. Як завжди, росіяни запускали їх кількома хвилями із кількох напрямків. І на цю хвилину від повітряних сил маємо повідомлення про те, що 27 із 35 ударних БПЛА було збито над Україною. Маємо деталізацію по цій атаці, по наслідках якраз протидії їй. Ракети, на жаль, як бачимо, не вдавалося збити цієї ночі, а ворог завдавав таких ударів іскандерами, М або ж північнокорейською балістикою. Однак зараз про це детальніше поговоримо. А перш за все про шахеди. Їх було, як вже сказано, 35 запущено із території якраз і Росії, і окупованого Криму, і збивали їх над фактично великою кількістю українських областей. 8 областей вказано у звіті наших повітряних сил. Це Київська область, це Харківська, це Одеська, Миколаївська, Херсонська на півдні, а також Полтавська, Чернігівська і Сумська. Північ України до Києва, не до центру, і також південь ми бачимо України. Це ті області, ті регіони, де було неспокійно, де працювали наші мобільні вогневі групи і усі сили і засоби ППО для того, аби відвернути загрозу ударів шахедами по Україні. Не вдалося збити, як бачимо, не все. Є, очевидно, певні влучання, хоча про прямі влучання шахедами, на жаль, на даний момент ми не маємо детальних даних, скажімо так, і підтверджень, але от арифметика сама підказує того, що не всі шахеди прямими влучаннями вдалося саме збиттям ліквідувати. Однак не виключаємо, що діяли і підрозділи радіоелектронної боротьби, про це повітряні сили повідомляють, і, як ми знаємо, шахеди можна знешкодити
перешкодити і в інший спосіб, а саме збити їх з курсу, і, можливо, десь там у полях зараз будуть пошуки тривати таких шахедів, які вдалося приземлити, не збиваючи їх напряму. Отже, у нас 27 шахедів знешкоджено з 35, 8, доля їхня невідома, скажімо так, на теперішній момент. Ну і також є інформація від повітряних сил стосовно ракетних ударів минулої доби по Україні. Йде мова, зокрема, про «Іскандери-М» КН-23, які були застосовані, зокрема, із Криму. Запуски цієї балістики з окупованого півострова відбувалися. І також запуски авіаційних ракет відбувалися з Курської області. Це Х-59, Х-69, які росіяни застосовували, власне, із північно-східного напрямку. Отже, Курщина залишається таким регіоном, де діє ворожа авіація і де відбуваються запуски ось таких небезпечних ракет по Україні. Отже, про збиття ракет зараз на даний момент даних у нас немає. Така інформація від повітряних сил на цю хвилину, на цю секунду. І вже із регіонів до нас надходили сьогодні якраз повідомлення про удари, про атаки якраз по деяких наших містах, і найважчі, скажімо так, наслідки цих атак, на жаль, зафіксовані у Запоріжжі і в Дніпрі. Отже, голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив станом на ранок, що внаслідок вчорашніх вечірніх атак по Запоріжжю, йде мова якраз про ракетний обстріл міста, на жаль, загинуло двоє людей, і ще значна частина була поранена, от ще двоє людей було поранено, і про підтверджені якраз випадки в деталях розповідає очільник області. Якщо ми говоримо саме про найтяжчі випадки, саме про загибель людей, то є підтверджена і загибель 8-річного хлопчика. Жахливі абсолютно новини із Запоріжжя. Серед поранених 12-річна дівчинка, тобто дітей, зачепило, не просто зачепило, а вбило дитину і поранило ще одну дитину у Запоріжжі ударом російських ракет, от обстрілом, власне, яким відбувалися там у Запоріжжі. Ця атака відбулася о 23:00. Росія здійснила обстріл міста, як повідомляє Іван Федоров. На жаль, дві людини загинуло, в тому числі 8-річний хлопчик. І в реанімації перебуває дівчинка 12 років. Власне, хочеться зараз просто побажати одужання цій дитині і молитися за те, аби все було гаразд, оскільки абсолютно трагедія зараз у Запоріжжі відбулася внаслідок чергового російського злочинного обстрілу. Вибуховою хвилею там і уламками пошкоджені багатоповерхові будинки навколо епіцентру цього вибуху, і просто по житлових кварталах били терористи російські, атакуючи Запоріжжя. У Дніпрі подібна ситуація. Знову ж таки, Росія завдала ракетного удару по місті і била по житлових будинках. Про це повідомляє так само Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА. І знову ж таки, в повідомленні міститься інформація про загибель людини. 51-річний чоловік загинув внаслідок вчорашньої ракетної атаки по Дніпру. Ще шестеро людей постраждали, серед них 37-річний чоловік залишається у лікарні, всім іншим надали на місці медичну допомогу, вони вдома будуть одужувати. Також повідомляють у місцевій владі про пошкоджені автомобілі, які просто погоріли внаслідок російського ракетного удару, побиті вікна, дитячий садок зачепило, пошкоджене також місцеве підприємство. І крім атаки ракетної по Дніпру, в Дніпропетровській області знову були зафіксовані удари градами, важкою артилерією по тих містах, куди вона добиває. І Нікополь, Марганецьку громаду згадують серед таких, яку вкотре було обстріляно росіянами, там, на щастя, без жертв. Ось така інформація надходить до нас із Дніпра, Запоріжжя. Крім того, нагадуємо, що і Харків учора теж було обстріляно. Вкотре, і фактично ані дня не минає,
в ці дні, в ці тижні, коли щоби до нас не надходила інформація з Харкова про обстріли. От Ігор Терехов, мер Харкова, повідомляв про ситуацію в місті. І писав учора надвечір, приблизно об 11 вечора, про удари кабами по місту. Тобто Харків ворог знову ж таки атакує цими керованими авіабомбами. І вибухи, ці повідомлення про вибухи з'являлися фактично із 10-ї вечора. Це була нова атака, оскільки в першій половині дня Харків переживав такі атаки і обстріли. І отже, о 10-й було повідомлення про вибух у Харкові, потім, власне, в Київському районі це сталося, потім у Салтівському районі був приліт, як повідомляв міський голова Харкова, і ще один кап прилетів, власне, по Київському району пізніше. Тобто три, фактично, бомби надвечір, близько 10-ї вечора, росіяни скинули по місту. Були значні пошкодження будинку у Київському районі. В двір цього будинку залетіла ворожа авіабомба. На щастя, без загиблих і постраждалих, і пожежі. Це інформація по Харкову стосовно вечірніх, пізніх вечірніх атак росіян. Ось три міста ми сьогодні виокремлюємо, які особливо були атаковані, особливо тяжко атаковані росіянами: Запоріжжя, Дніпро і Харків за минулу добу. Стосовно ударів по Росії, давайте перейдемо до цієї теми. У Росії, власне, фіксували вчора вибухи в кількох регіонах, напрямках. До речі, про ці регіони Міністерство так званої оборони Росії не згадує в своєму ранковому звіті. Вони пишуть про те, що декілька дронів знищили у Брянській, Калужській областях. І вочевидь, що в тому напрямку українські безпілотники летіли і завдавали ударів. Однак цікаво якраз не ці регіони обговорити, а показати кадри, зокрема, із міста Твєрь, де українські дрони атакували воєнний аеродром російський і завдавали, очевидно, масштабних доволі таки атак, комбінованих атак, в кілька хвиль атак, оскільки росіяни декілька годин намагалися цю атаку, цей наліт дронів відбити, і дуже багато у нас з'являлося кадрів роботи саме протиповітряної оборони навколо Твері. Однак от кадрів якогось підтвердженого збиття значної кількості безпілотників немає. Можна припустити, що долетіли до цілі українські дрони. Аеродром Мігалово був атакований вчора надвечір, пізно надвечір, українськими дронами. От таке підсвічено небо було фактично для мешканців Твері вчора роботою ППО, яка безуспішно і без зупину багато годин намагалася відбивати цю атаку. Ну і ми бачимо, в якому напрямку летіли ці дрони. Летіли через Калужську область якраз у бік Твері. От, можливо, по цьому маршруту росіянам вдалося в Брянській, в Калужській області декілька дронів і підбити, про що вони повідомляють. Це були поодинокі випадки. Однак долетіли ці безпілотники безпосередньо до цілі, до аеродрому Мігалово в місті Твір. Але підтверджених даних ми зачекаємо із цього об'єкту. Будемо чекати на дані об'єктивного, що називається, контролю, влучань і пошкоджень там уже якихось об'єктів на цьому литовищі. От така у нас інформація надходила із Боліт, із безпосередньо регіону, який межує із Москвою. А на півдні Росії тим часом вчора надвечір красиво горіла Ростовщина. У Ростовській області продовжуються пожежі. І кадри, які вчора поширювали звідти місцеві мешканці, ну, вони так само вражають. І видно, що горять величезні площі фактично на Ростовщині полів. Можливо, йшлося про якесь загоряння там, не знаю, трави. Росіяни завжди пишуть, що дрони підпалили суху траву. Але також цікаво те, що з'явилися супутникові знімки нафтобаз, які горіли на Ростовщині останніми тижнями. От одна із них у Пролетарську палала без упину тривалий час. От і ми бачимо результат цієї пожежі. Це найбільша, напевно, нафтобаза російського резерву, держрезерву у Пролетарську. Знаємо, що розгорілася вона поступово. Спочатку палали 2-3 резервуари, потім вогонь перекинувся на десятки цих резервуарів. І бачимо, що майже повністю вигоріла ця нафтобаза. Може, не на 100%, але відсотків на 90 приблизно вона спалена, а там на хвилиночку понад 70 резервуарів ємностей із пальним. Вона складається із такої кількості цих резервуарів.
пожарів. І фактично ми спостерігаємо, що понад 50 точно згоріло. Можливо, там в районі 20 резервуарів або частково пошкоджені, або вціліли ті, що далі стояли від епіцентру пожежі. Однак нафтобаза виведена з ладу, це точно можна сказати, і росіянам доведеться докласти дуже багато зусиль, аби її якось знову ж таки почати використовувати після ремонту. І нагадаємо, що це не єдина нафтобаза у Ростовській області, яка горіла внаслідок ударів українських безпілотників останнім часом. Також відбувся удар по іншому такому об'єкту у Молодіжному, в одному із районів Ростовської області. Там нафтобаза трохи менша, але теж десятки резервуарів, які продовжували горіти останніми днями. Тому чекаємо ще, власне, підсумкових отаких знімків із того об'єкту, якраз із тієї нафтобази. Отже, удари українських безпілотників дронів по Росії продовжуються. Тим часом у нас, що називається, наростає тривога і напруження навколо теми ядерного озброєння і ракетних ударів таких далекосяжних з боку Росії. По-перше, вчора з'явилося фото із Криму, де помітили вантажівки ядерного управління армії Росії, їхніх ядерних сил. От, власне, йде мова про 12-те так зване управління ГУМО-РФ, яке відповідає за зберігання, експлуатацію і обслуговування ядерних боєприпасів. КАМАЗи саме цього управління, вантажівки з відповідними номерами, з'явилися в окупованому Криму. Рух таких вантажівок зафіксували місцеві, скажімо так, агенти, які збирають інформацію для української розвідки, для українських сил, ну і Крим Реалії. Видання написало про цей інцидент, про цю подію. Такі автомобілі були помічені на дорогах поблизу Керчі і Керченського півострова, тобто у східній частині Криму. Їх, очевидно, перекинули через протоку Керченську, і от вони вже з'явилися на кримській території, на території України окупованій. Відповідно до переліку цифрових кодів на реєстраційних знаках цих транспортних засобів Збройних сил Росії, це було з'ясовано, що це машини 12-го управління, які позначаються кодом 39. 12-те головне управління Міноборони РФ відповідає за весь комплекс робіт з технічного обслуговування, зберігання і будь-яких робіт із ядерними боєприпасами. Крім того, до його структури входить і служба спеціального контролю, яка здійснює моніторинг ядерних випробувань, які проводяться іншими державами. Що роблять ці вантажівки на території Криму, наразі сказати достеменно складно. Питання залишається відкритим. Чи це означає, що Путін перекидає ядерну зброю на український тимчасово окупований півострів? Ось те, що має хвилювати не лише Україну, але, очевидно, і все світове співтовариство, всю спільноту міжнародну тих країн, які, до речі, взяли на себе зобов'язання контролювати непоширення ядерної зброї. І на цю тему, зокрема, загалом про загрози ракетні, ядерні, які з боку Росії зараз наростають, спілкуємося далі із Ігорем Романенком, військовим експертом і засновником фонду «Закриємо небо України», також генерал-лейтенантом українських Збройних сил. Пане Ігорю, вітаємо вас у нашому ефірі, раді вас бачити, чути. Доброго ранку, слава Україні! Героям слави, маю надію, що ранок буде добрий. Що ж, у нас такі новини надходять із півострова Крим, що там з'явилися вантажівки, які приналежні до певного управління російських військ, і відповідає це управління саме за поводження із ядерним озброєнням. Чи це, власне кажучи, зроблено, скажімо так, навмисно з боку Путіна, аби полякати усіх навколо? Ми знаємо, що Путін любить із цією темою, що називається, грати і вкидати її в інформаційний простір. Чи дійсно відбувається розгортання ядерного озброєння вже на території України, тимчасово окупованій, у Криму? Що це може означати? Які загрози це може нести не тільки для нас, очевидно? На мій погляд, ми повинні розуміти, що Путін з його помічниками
сформаточенням військовим мається на увазі. В першу чергу сформували таку стратегію впливів на керівництво наших союзників, ну, в Україну теж, але це не зовсім так діє, як на наших партнерів і керівництва, ну, фактично ефективними двома напрямками, тобто ядерна зброя і навколо нього все це, і друге – це ескалація. І тому у них діє документ, програми, де з відповідною періодичністю відбувається такого роду дії. Тобто, ну, по ядерній десь там через два тижні, тобто пару раз на місяць вони що знаходять чи додають тиску з цього приводу, а ескалація може частіше тиждень, 10 днів. І це Путін аналізує, розвідки йому доповідає, причому конкретно впливу на керівництво кожної країни, які страхи у цього представника політичного діяча і так далі. Тобто досить ретельно працюють над кожною кандидатурою, вони переконались, це ефективно. Ну, класичне відношення до Меркель, їх там боязні собаки, як він використовував, там і будь-що іншого. І тому це продовжується, ми це бачимо. Ситуація зараз на поточний час непроста, шукаються нові підходи з боку росіян бути ефективними. І ядерний напрям, він завжди був якби ведучим в цьому. Крим, ще за радянські часи там були сховища. Коли захопили ядерної зброї, мається на увазі, коли захопили, вони провели відповідний ремонт, забезпечення, все таке інше. Все дійсно опікується, це 12-те управління, були проведені роботи. Ну а взагалі до того, вони так чи інакше намагались показати до війни, наприклад, що в Чорноморському флоті з'являється ця можлива зброя і так далі. От до війни я служив там в корпусі протиповітної оборони Одеському, Крим підпорядковувався нам і приймав участі на контролі за проведення ними, до речі, ще до ремонту крейсера «Москва». Він мав ядерну зброю, і там намагались ми розібратися, дійсно вона є на ньому чи немає. Навчання вони проводили, показували, як там мішень збивали і таке інше. Тобто ці тенденції, вони мають свій бекграунд ще тих часів, а зараз, безумовно, треба все з цих точки зору підвищувати градус. Ми бачимо, що за останній час допомога, незважаючи на всі гасла з боку американців, вона ослабіває. Ми бачимо, як впливають ці перегони президентські на цю ситуацію щодо допомоги і яка ситуація у нас на фронті. Тобто він аналізує, щоб десь наростити свої зусилля з точки зору тиску і нівелювати якісь події типу курської бойових дій на курському напряму. Тому це логічно вкладається в реалізацію такої стратегії, і треба мати на увазі, що це буде продовжуватися. Крім того, ну, як приклад, події навколо ядерної зброї в Білорусі, от заяви батька в лапках, що він там застосує цю зброю, його там на прибирання до цієї зброї не підпустять. Поки все це російське, але це така гра для того, щоб все ж опять-таки реалізовувати цю стратегію тиску на західні країни. Тобто події, які можуть розгорнутися в Криму у зв'язку з перекиданням якихось об'єктів саме ядерної російської там тріади, так як вони це називають, тобто ядерної зброї з боку Росії, наскільки вони, скажімо так, нам нагадують те, що в Білорусі відбулося, тобто блеф, фактично ядерний блеф, адже Лукашенкові не передали контролю над цією зброєю, і в нас немає достеменних підтверджень, що взагалі якісь носії ядерної зброї, якісь елементи російської цієї от саме інфраструктури ядерного озброєння, справді Білорусь були переміщені, а не відбулося, що називається, окозамилювання
взагалі всього світу, так і залякування всього світу. Стосовно Криму, там ситуація інша. Його Росія безпосередньо контролює після анексії від 2014 року. І водночас це регіон Чорноморський, поруч держави країни НАТО, Болгарія, Румунія, Туреччина, не забуваємо, що це теж член Альянсу, попри різні стосунки із Росією, з Москвою, з боку уряду Ердогана, його команди. Але от чи в випадку Криму ця загроза перекидання ядерного озброєння є вищою, аніж у випадку з Білорусою, якщо зіставляти, порівнювати ці два випадки? Чи можна повірити в те, що Путін піде на цей крок для того, аби знову ж таки підвищити, що називається, ставки, як це в Москві розуміють? Використовуються можливості Білорусі і Криму, і далі буде він це робити. Є різниці. По Білорусі, якби саме носії, білоруські, причому носії, вони готують для цього, щоб показати, що дійсно там можуть бути передачі і так далі. Це Су-24, вони можуть бути носіями ракет, наприклад, бомб з ядерною зброєю і там батарею Іскандерів, теж можливо допрацьований і так далі. Але це не означає, що передали ядерну зброю. Це відбувається, там сховище теж вони будують. Білорусі з вимогами до ядерної, от у мене, будучи командиром полку, ракети з ядерними боєголовками були командирами бригади, тому вимоги з радянських часів, і вони не зменшились, якби ці вимоги зараз, і контроль, і черговість, і все таке інше. Тобто ми пам'ятаємо, як вони тут проводили навчання, щомісячної роботи з ядерною зброєю, і робили з цього Бог вість що, тобто як щось видатне. Насамправді, щомісячне там є обслуговування, контроль, перевірка і все таке інше. Це відбувається. От. І тому в Білорусі тут з носіями мінімум, але ж показати, що там просувається. Насамправді, ніхто йому нічого там не передавав. Взагалі питання, чому американці так відносяться, питання під цьому граєте, що якби там є зброя, це питання таке. По Криму ситуація, вони теж, і це підхід до того, що вони взводять і там питання, що от це може з'явитися, ми ще трішки можемо зробити ці кроки, тому значить, забороняють Україні робити це і так далі. Від цього і виникають якби червоні лінії до нас, тому що вони таким чином тиснуть на наших союзників, в першу чергу американців. І тому зараз приділити увагу до Криму, до їх можливості і можливості заведення якби в тому числі і ядерної зброї. І ця робота всіх боку буде продовжуватися. Потрібно і працює в цьому і наша розвідка, і наших стратегічних союзників. Інша тема, яка пов'язана із російськими ударами по українській території ракетами, але балістикою в цьому випадку, з'явилася у нас в інформаційному просторі вже після аналізу тих решток елементів, уламків ракети, які впали на Київ в ході відбиття масованої комбінованої атаки минулої доби учора, в ніч на 2 вересня. І от серед тих уламків ракет, окрім балістики, іскандерів, крім крилатих ракет Х-101, знайшли також і фрагменти ракети, зенітної керованої ракети, запущеної з комплексу С-400 «Тріумф». Власне, пишуть поки що про це різноманітні джерела, скажімо так, медійні. Ми не бачили ще офіційного коментаря від наших повітряних сил на цю тему або ж Генштабу, але от є інформація, що одна із ракет, це ймовірно, швидше за все, якраз зенітна керована ракета, запущена із комплексу «Тріумф» С-400. І виникає питання по характеристиках цієї ракети, звідки її росіяни могли запустити, оскільки з відкритих джерел ми дізнаємося, що ця ракета може літати до 250 кілометрів і уражати цілі. А росіяни використовують ці зенітні ракети, як ми знаємо, з метою тероризувати мирне населення в наших містах, і С-300 комплекси, і С-400.
І от потенційно з Брянщини, з прикордоння Брянщини, таку ракету могли вони запустити. Зважаючи на те, наскільки там напружена обстановка у прикордонних районах Брянської області, росіяни самі заявляли про якісь ДРГ, які там діють, про обстріли, які постійно відбуваються. Чи справді можемо припустити, що вони туди підтягнули настільки цінний свій оцей комплекс, Тріумф 400, щоб стрельнути, що називається, по Києву? Чи, можливо, це з території Білорусі могло відбутися? Поки що, знову ж таки, повторюся, у нас немає жодних офіційних даних на цю тему стосовно цього інциденту. Якщо ми змоделюємо ситуацію, звідки таку ракету С-400 по Києву ворог міг запустити, то що, які версії з'являються? Версії можуть бути обидві, які ви озвучили, тобто і білоруська, і Брянщина. Тут треба сказати, що з Російської Федерації це не вперше використання С-400. Такі намагання і приклади були, вони використали. Ну, треба тут ще раз нагадати, що С-300, наприклад, ракети, у них є ще тисячі. Вони зняли вже, але зараз відновлюють, але як зенітний ракетний комплекс зняли свій час з озброєння, і з радянських часів тисячі ракет у них знаходяться, які вони використовують по більшості зараз як ракетний комплекс «Земля-Земля». Ну, дальності там прямої видимості, і на дальше, чим стріляють, точність падає. І тому С-400 по дальності і точності краще, ніж застосування старих, яких у них багато, С-300. І коли їм дуже є потреба, як вони вважають, особливо по Києву, вони це роблять, тому що важко збивати. Ми бачимо по Харкову такого роду ракети. Там, ну, по часу реакції обслуги наших протиракетних можливості не спрацьовує, щоб збити цю С-300 ракету. А по Києву треба шукати можливості зробити системними, і в даному випадку перевіряє в черговий раз С-400. Скоріше, я склоняюсь до того, що все ж з Брянщини це відбувається, комплекси таких у них більше, зовсім мало С-500, які вони, це новий протиракетний якби комплекс, який вони намагалися розташовувати в Криму, щоб збивати ракети, Сполучених Штатів, невдало працюють С-300 і навіть С-400 по ним, і намагались застосувати, але ж не досягли ефективних результатів. Тому С-400 у них значно більше. І тому, якщо ставити за мету системно впливати на столицю, а до того ми знаємо, що протиповітря, протиракетна оборона найбільш потужна столиці у нас по Україні, тому вони шукають шляхи, як це долати, як пробивати цю протиракетну оборону. Ну і, до речі, фахівці саме тут відмічають, що якби була вперше збита саме, тобто вона не уламки не підірвалась, тому що вона, ця ракета від С-400, а тому що вона збита. І якщо збита, це досягнення, опять-таки, наших обслуг протиракетної, протиповітряної оборони. Ракета справді була збитою, усі повітряні цілі в ході минулої атаки в ніч на 2 вересня, останньої наразі атаки, крайньої атаки. Сподіваємося, що останньої, але розуміємо, що війна продовжується, і можна вірити в краще, звичайно, але Росія продовжує цей ракетний терор. Отже, атака, яка вчора відбулася, у нас то в ході цієї атаки всі повітряні цілі було збито, і різного типу ракети було знешкоджено, і балістику, і крилаті ракети, і в тому числі якраз цю ракету, запущену з комплексу С-400 «Тріумф», теж знешкодили, от її уламки зараз проаналізували. Виявили, що ракета, що називається, особлива, яку росіяни запустили по українській столиці зі сподіванням, що вона все ж таки уразить якусь ціль. Але це якраз метод російського тероризму – використовувати отакі от ракети із зенітно-ракетних комплексів, які не дуже точні, але складно їх збити. От їх запускають виключно з метою терору мирного населення. Це ми вкотре підкреслюємо. Ще одна тема, яка виринула зараз у західних медіа –
теж стосується ракет. І стосується вона саме балістики, яку може передати балістичних ракет, які може передати Іран Росії. Вірять деякі джерела сайту інформаційного агентства Bloomberg у те, що найближчими днями якраз ці члени вісі зла Ірану, в першу чергу, може передати Росії свої балістичні ракети, такі як «Фатех», «Зульфакар» та інші. От якраз ця стаття, яка вийшла вчора у Блумбергу, от пише, що союзники України очікують, що Іран незабаром доставить ракети до Росії. Про обсяги і терміни таких поставок конкретно не говорять, але є побоювання і підстави вважати, що це може відбутися найближчим часом, можливо, навіть цього тижня. Ну, ось така от інформація. Вже там проаналізували, куди ці ракети можуть долетіти потенційно і так далі. Ну, і в будь-якому випадку це справді підсилення російських можливостей обстрілювати і кількісно Україну, і по відстані, бачимо, ці ракети можуть досягати і західних областей. Там є різні ракети різної дальності. І ось так виглядає аналітика від західних медіа. Питання таке, власне, чому попри всі спроби Заходу припинити, скажімо так, будь-які контакти Ірану і Росії на цю тему, взагалі поставити бар'єр щодо передачі таких ракет Москві з боку Тегерану, все одно такі повідомлення з'являються, і тут вже мало не твердження, що найближчим часом може така поставка відбутися. Чому попри всі спроби адміністрації президента США Байдена менеджити, як вони кажуть, контролювати ескалацію? От нам не дозволяють атакам саме бити по російській території, а все одно ми наближаємося, ймовірно, до тієї точки, коли Росія отримає іранські балістичні ракети. Ну, на мій погляд, це гаразд такого високого рівня і відповідних ігроків, гравців такого рівня, вона пов'язана, і ми з вами обговорили це, з ядерною, скажімо, небезпекою, можливістю тиска використання взагалі ядерної зброї, ракетної зброї, і от спроможності якби впливати на ситуацію шляхом ведення відповідних переговорів. Тобто ми повинні мати, що не все відкрите от в цій діяльності і в цій грі високого досить рівня. І там приймають участь, і це в динаміці розвивається. І проявом цього і є дозвіли чи заборони на ракетну зброю, на ситуацію, пов'язану з ядерною зброєю, і на питання, пов'язане з розвитком якогось етапу ескалації чи зупини. Ну, зупинення його немає, скажімо, а от того контролю, за якою тримаються американці, і ідеолог, на мій погляд, їх пан Саліван. І тому от такого роду підходи, вони є підсумками роботи, в тому числі закритої комунікації відповідно, хто там що би не сказав. З одного боку говориться, що ні слова об Україні без України, але ми бачимо вояж того ж Салівана в Китай. І розмови, говориться, що якби насамправді. Ну і продовження цієї роботи. І тому ракетний фактор був, є і залишається, як і ядерний, от в цій стратегічній грі, і вони міняються, і відтіля теж є коріння того, що на що є заборони, чи будуть зніматися, і в які терміни. Тут все пов'язано, і велика кількість цих дій, вона закрита на поточний час, але посередковано можна скласти якесь судження з цього приводу, що ми з вами і намагаємося робити. Власне, ці наші, скажімо так, застороги, вони ж не на порожньому місці з'явилися. Знаємо, що дійшло у нас все одно до передачі балістичних ракет з боку Пхеньяна, з боку Північної Кореї, Москві. Ці ракети вже застосовувалися, і
Раніше заявлялося, принаймні були такі публікації, знову ж таки, в західних медіа, що коли Північна Корея передасть свої балістичні ракети Росії, Захід теж зніме певні заборони, бар'єри для України. Здавалося, що після цього нам точно вже дозволять атакам бити по російській території. Але ні, це не сталося. Росія використовує балістику якраз із Північної Кореї. В Україні забороняють бити атакам саме по російській території. Можливо, зараз, от уже коли загроза з Ірану з'явилася щодо передачі таких ракет, Захід зробить більш сміливий крок стосовно співпраці з Україною і зніме ці обмеження. Але це наші сподівання. Маємо далі працювати в цьому напрямку і говорити про це з нашими партнерами. Ну, але хочеться, звичайно, аби не сталося передачі балістичних ракет з боку Тегерана Москві, оскільки це посилить можливості Путіна і так уже агонізуючого Путіна бити по Україні нищівною зброєю, от якими б не були ці іранські ракети. Це все одно серйозна загроза для наших міст і для мирного населення. Я вам дякую за включення, пане Ігорю, за розмову цю стосовно якраз різноманітних загроз. Ігор Романенко, генерал-лейтенант і в минулому якраз заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорили ми якраз про ядерне озброєння, яке Путін, ймовірно, у Крим перекидає, і інші загрози, пов'язані із ракетами, які Росія використовує. Зараз зробимо коротеньку перерву у нашому ранковому мовленні на декілька буквально хвилин. Повернемося до теми обговорення поїздки Путіна в Монголію, про реакції НАТО на ракетні загрози для України. І про фронт поговоримо в деталях, але це буде зовсім скоро. Ну, а зараз маємо хвилину мовчання. Перериваємося, аби вшанувати пам'ять полеглих наших героїв та героїнь у цій війні проти росіян.